взагалі з початку війни, навіть ще там за два тижні до війни, порти були заблоковані. Росіяни почали навчання воєнно-морські у Чорному морі та закрили цей регіон, район, тому що там міни вони там розставили та стріляли, артилерія та ракети, і вони оголосили цей район небезпечним для мореплавства. А потім вже з початку повномасштабної агресії, з 24 лютого 2022 року, ну, вони заблокували порти Чорного моря, заблокували порти Азовського моря і залишилися працювати порти на Дунаї. Десь, здається, з травня, коли генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй приїхав до Києва та зустрівся з нашим президентом, вони почали обговорювати цей варіант розблокування портів. І долучилася Турецька Республіка, ну, Організація Об'єднаних Націй, звісно, і 22 липня вони були підписані у Істамбулі, і перше судно залишило порт Одесу з вантажем зернових у 1 серпня. Ці ініціативи були підписані на 120 днів тільки. Потім вони були подовжені у 19 листопада. Ось і зараз теж наближається такий же момент у березні. 19 березня ми теж сподіваємося, що вони їх подовжать, ці ініціативи. Ну і за цей період, спочатку, коли вони зернові ініціативи почали працювати, вже десь 22 мільйони тонн експортовано з портів Великої Одеси. Це Південний, Одеса і Чорноморськ. Коли усі вантажі направили до дунайських портів, і я вам для порівняння, у березні 2022 року усі ці три порти дунайські майже нуль агропродукції експортували. Потім у квітні вже 400 тисяч тонн, у травні більш ніж 800 тисяч тонн, потім 1 300 000, потім 1 500 000 тонн. І зараз десь ми тримаємо цю ланку десь 1,5 мільйона тонн щомісячно. Ці три порти перевантажують. Це дуже, я вам це кажу як колишній керівник українського дунайського пароплавства, тому це дуже великий виклик для портів, для інфраструктури. Я, ну, перша моя там надія, що ми переможемо і повернемось до такого мирного життя, коли ми будемо будувати, коли ми будемо розвивати наші порти, як і робили це всі ці роки незалежності. Це моє основне сподівання і наші плани на майбутнє.